На жаль, зараз почалися знов-таки абсолютно ненормальні процеси, коли дуже великим лобістом цих осіб, цих схем, цих фактично прибутків, які виводяться з державного бюджету, стала Юлія Тимошенко. Зокрема, в Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт, в якому вона пропонує взагалі прибрати ці 70% рентної плати для підприємств спільної діяльності. Причому цікава історія цього законопроєкту, зміни подавалися двічі, і тільки під час останніх подань змін, тобто і виникла ця новація, що давайте від підприємств спільної діяльності приберемо ці 70% рентної плати. До речі, цей законопроєкт останній підписала виключно одна Юлія Тимошенко. Логіки тут, звичайно, жодної немає, тому що цей законопроєкт називається про захист інтересів населення. Однак, знов-таки, ці підприємства спільної діяльності не продають газ для населення. Газ виключно йде промисловому споживачу. Цей газ державних свердловин, державний газ, прибутки, як я вам вже розповідала, йдуть просто в приватні кишені, йдуть на політичну корупцію, тому що це навіть не лобізм. В даному випадку це навіть злочинно приймати, пропонувати для прийняття такі законопроекти. Тому що навіть якщо тут йде захист такого пана, як Онищенка, його інтересів, але разом з тим, наприклад, рубається весь той позитив, який досягнув «Карпатигаз». Тобто ті вже півтора майже мільярда гривень, які надійшли в державний бюджет, і ще стільки ж очікується в другому півріччі, да, просто вони всі зарубуються. Тобто це занадто дорого коштує для державного бюджету, якщо буде прийнятий цей лобійський законопроєкт, і якщо будуть прибрані 70% ренти для підприємств спільної діяльності.